У Южному відкрилася каса із квитками на заходи по всій Україні. Її облаштував один з національних квиткових операторів. Паралельно зробити покупку можна і через інтернет, та, як пояснюють представники компанії. Встановлення фізичної каси обумовлене звичками клієнтів. К сожалению, в нашей стране многие люди не доверяют, в небольших городах, скажем так, немногие доверяют интернет-продажам. Вот, соответственно, мы ставим автоматизированные кассы, когда люди могут сразу распечатать билет. Ну, опять-таки, это интересно эстетически, кому-то сделать презент, да. Каса розташована у фойє Палацу культури «Дружба». Працюватиме з 16 до 20 години весь тиждень, окрім неділі.